У Колках Луцького району оголосили карантин через сказ у лисиці, яку задушив собака місцевих мешканців. Про це повідомили у головному управлінні Держпродспоживслужби Волині. Згодом спеціалісти виявили, що тварина була хвора. Під час розслідування виявилося, що син власника собаки, витягнувши труп дикої тварини із мішка, зробив фото із мертвою лисицею у руках. Через інцидент на засіданні комісії при Луцькій райдержадміністрації прийняли рішення про оголошення карантину у селищі Колки та прилеглих територіях у радіусі 5 кілометрів. Наразі в Колках розпочалася вакцинація від сказу домашніх тварин. Людей, які контактували із лисицею, направили на огляд до сімейного лікаря.